Аналітики ІСВ написали, що російські війська надають перевагу створенню буферної зони в районі кордону, а не глибокому проникненню на територію Харківської області. Питання, для чого їм ця буферна зона? Чи вони дійсно непокояться, наприклад, про проникнення РДК там, чи Легіону Свободи Росії, як це було раніше на Білгородщину? Чи намагаються все ж таки створити цю так звану буферну зону для того, щоб потім розширювати плацдарм і мати змогу в конкретний момент часу підганяти свої пускові установки поближче до ураження українських міст і населених пунктів? Ну, як на мій погляд, термін буферна зона не зовсім коректний, бо буферна зона вона створюється для того, щоб війська противника не могли рухатися уперед. Ну, що ми будемо заходити на територію Російської Федерації? За винятком добровольців росіян, підкреслю, це їхня справа росіян воювати із росіянами. Я палкий прихильник того, що нога українського військовика не має вступати на територію Російської Федерації, за винятком, якщо це по-справжньому в геополітичному сенсі буде узгоджено із нашими союзниками. Тому це не буферна зона, це повноцінний, хай невеличкий, але усе ж таки плацдарм. А тепер давайте з'ясовувати, чому вони почали цю операцію, так звану турбуючу. Момент перший, суто пропагандистський. Путін задекларував, що до Дня Побідобєсія вони візьмуть щонайменше Луганську і обов'язково Донецьку область. Вони не реалізували цього завдання. Навіть для їхньої суперпропаганди це велика проблема. І тому вони пішли за дуже зрозумілим принципом. Хай невеличкі успіхи, але все ж таки успіхи. Бо коли вони вивішують свій триколор над нашим завойованим селом на Харківщині, вони це подають так, що мало це не берлінська операція і ось сам Київ. Рухне пропаганда працює на дуже тональному високому рівні. Момент наступний – це страх і паніка. І в якійсь частині вони цього результату досягнули. На превеличезний жаль, особливо у понеділок, на наших медійних майданчиках була така висока тональність страху, що мабуть апокаліпсис завтра. Є певний результат. Пам'ятаємо, це ще і сіяння паніки у самому Харкові. Їм було б дуже добре, щоб там склалася справжня гуманітарна криза і з'явилося кількадесят тисяч біженців, а то і кілька сотень. Це все ж таки місто-мільйонник. Пам'ятаємо, що Харків – це великий воєнно-промисловий комплекс. Попри все, там зараз кується дуже багато потрібної для нас зброї. А якщо є гуманітарна криза, то, відповідно, немає робочих рук. Дійсно, відволікання уваги на цей плацдарм і намагання розпорошити наші сили. Але найголовніше, чому вони це почали, це так званий мирний саміт у червні у Швейцарії. Там буде більше ніж 100 країн, там буде дуже багато представників глобального півдня. Оце сигнал до них, що Путін щось може, що він може досягати якихось результатів, і деякі країни він буде схиляти на свою користь, щоб була їхня промосковська позиція, а не проукраїнська. От у такому режимі на це все і дивимося, як довго буде цей плацдарм жити, все залежить від того, наскільки багато якісної зброї у пакеті на мільярд доларів, і зараз американці задекларували пакет на 400 мільйонів доларів, до нас надійде. Вчора у Генштабі, до речі, повідомили, що на Харківському напрямку бійці 2-го окремого загону центру спеціального призначення Нацгвардії Омега знищили штурмову групу ворога з 20 осіб, і це зробили менше, ніж за годину, в тому числі і завдяки FPV-дронам. От якраз хотів запитати, чому і куди так росіяни спішать, і невже, наприклад, оцей саміт, який має відбутися аж у червні, настільки штовхає їх до втрати, насправді, і штурмових груп, і бронетехніки у тому числі? Не рахуються росіяни зі своїми людьми. Ще раз, цього ніколи не було і ніколи не буде. Класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратить. Путін, направду, поспішає. Вікно оперативних можливостей у стратегічному сенсі для нього поступово закривається. Я прихильник тої точки зору, що якщо по-справжньому запрацюють F-16 у поєднанні з Атакамс, то ми можемо навіть південний фронт обвалити. Що в моєму розумінні обвалювання? Це вихід на північне по Азов'я і там закріплення десь умовно в районі Молочного Лиману перерізання сухопутного коридору до Криму. І Путіну дійсно потрібні якісь дуже серйозні переговорні позиції. Мовляв, я не знаю, як буде в реальності, я пропоную тільки одну із версій. Ми виходимо з Харківщини, але умовно Луганщина кінцево наша. І цей торг обов'язково буде. Він буде в обов'язковому порядку. Те, що
прибрали Патрушева, це ніщо інше, як сигнал усьому світові, що найбільш яструбине крило уже не має такого великого впливу на Путіна. Їм потрібна стратегічна передишка. Питання лише, у кого будуть кращі і потужніші переговорні моменти. Ми розуміємо, що закінчується будь-яка війна, і ця закінчиться. І якийсь документ таки та й має бути. Якщо росіяни не рахуються з втратами у своїй живій силі, як от стосовно їхньої техніки? Британці говорили про те, що росіяни зараз виготовляють більше і мають можливість заповнювати свої склади, але чому не відправляють, наприклад, в більшій кількості на той же фронт? Зараз якраз збільшена в них потреба у зв'язку із тим, що вони наступають на сході, наступають на півночі Харківської області, і за повідомленнями Кирила Олексійовича Буданова, можливо, навіть перекинуться на Сумщину, відволікаючи зараз увагу на харківському напрямку. Я не поділяю точки зору, що росіяни почали щось виробляти більше. Якщо британці укладають у виробництво ремонт бронетехніки, тобто що по факту з'являється більше відремонтованої техніки, то я можу цю точку розділити. На складах у росіян на початок цієї війни було в межах від 15 до 20 тисяч найрізноманітнішого брухту з ПТ-60 включно. Це дуже вже старенький бронетранспортер. За методом канібалізму беруть 3-4 машини, можуть робити одну повноцінно, а дійшли вже до Т-55-го. Дійсно, запас міцності при тому темпі, як ми винищуємо їхню бронетехніку, у них ще є у межах до 2 років. Одесь ще до 7 тисяч бронетехніки вони, направду, можуть доправити до фронту. Але нічого нового не можуть робити. Т-90 – єдиний танк, який вони можуть робити. 20-25 на місяць. Все. Якщо брати у річних показниках, до 300. Ну, це ніщо при тому типі війни, яку вони зараз ведуть. Те саме стосується і артилерії. Десь є у межах ще до 10 тисяч на складах найрізноманітніших стволів. Дійшли вже до зброї Другої світової війни Д-44. Уже підтверджено, що у нас застосовується і Д-1, і навіть 130-й калібр, дуже рідкісний, свого часу так дійсно Радянський Союз розробляв таку зброю М-48, якщо мені пам'ять не зраджує, так гармата називається, але є проблема із самими снарядами. Направду підняли рівень виробництва снарядів десь на 30%, але цю планку подолати не можуть. Чому? Є проблема із вибуховими речовинами. Вони щось та й виробляють, але в таких велетенських об'ємах, як би їм цього хотілося, теж не можуть. Нагадаю, 2022 рік. Артилерійські вали на добу, півроку так працювали, складали від 45 до 80 тисяч. Це щось неймовірне. А зараз 10-15, за рідкісним випадком 20, і в такому режимі ми вже перебуваємо півтори року. В частини авіації Су-34 за минулий рік поставили всього-навсього 6 одиниць. А за лютий місяць ми збили десь у межах більше, ніж 10. Це дуже серйозні показники. Дійсно, ворога не можна недооцінювати. Запас міцності в них є і по брухту, і по людях. Людей до 3 мільйонів є резервістів, це багато, а автоматів Калашникова попередня імперія виробила більше, ніж 100 мільйонів. Це цифра, яку важко осмислити. Але все ж таки, цей велетенський потенціал таки проїдається, перемелюються нашими військами і помаленьку рухаються донизу. Я поділяю точку зору, що у циклі цієї сухої погоди може надійти точка, коли Путін заволає про перемир'я. А зрештою він цю фразу вже сам вчора чи післявчора сказав, і розуміємо, що про перемир'я просить слабший. Стосовно от цього перемир'я і зламу ситуації, в Міністерстві оборони Сполучених Штатів заявили, що окупаційна армія Росії, цитую, наразі намагається просунутися вперед на території України, і ситуація на полі бою складна. Це все викликає занепокоєння. Головною проблемою вони називають тривалу відсутність американської допомоги, яка була. Врешті цей пакет допомоги ухвалили. І от надходження безперебійне цієї допомоги, воно може стабілізувати ситуацію. Росіяни зараз дуже сильно розігналися. Як ви вже сказали, вони теж виснажуються. Їм теж треба стратегічно зупинитися, відновити свої сили. Чи це можна буде вважати моментом, де теоретично росіяни можуть попросити про перемовини? 100% так, але я вважаю, що не тільки можемо стабілізувати фронт, він відносно стабілізований. Ну, давайте знову чесно. Оперативні показники дивізії проривання ешелонованої оборони противника – це до 15 кілометрів. За винятком Авдіївки 5-8 кілометрів у діаметрі, як її там обчисляти. Ну, нема в них таких проривних операцій. Навіть харківська операція турбуюча, яка дійсно була роздмухана, що це неймовірно щось таке дуже серйозне, велетенський наступ. Ну, це максимум 8 кілометрів, не більше. Не більше, це трошки більше, ніж оперативні показники оборонних
порядків механізованого полку. А на дивізійні нормативи, не кажучи вже про корпусні, вони поки що працювати не можуть. Чи будуть нарощувати компоненту? Будуть. Але якщо направду з'явиться велика кількість у першу чергу касетних боєприпасів, М864 штатний до 150-мм установки прекрасно себе показав, а є ще до Хаймерсів просто неймовірно хороші касетні боєприпаси. Йдеться про М30 і М31А1, які можуть завдавати ударів до 60 кілометрів, а касетні частини мають або 600 вольфрамових кульок, або до 400 уламково-фугасних елементів. Оце та суперзброя, котра направду може зупинити їхні піхотні вали. А якщо запрацює авіація і до неї буде насправді велика кількість бомб, особливо планерних, котрі працюють на 110 кілометрів. І найголовніше, почнемо саме F-16-ми збивати сушки, які допікають нам із скоректованими авіаційними бомбами, то я ще раз підкреслю свою позицію вдруге. Обвалити Південний плацдарм може стати реальністю. Але є нюанс. Цих всіх бомб, ракет, касетних боєприпасів має бути дуже і дуже багато. Не кілька десятків ракет «Атакамс», а хоча б кілька сотень. Пане Петре, тоді на завершення нашої розмови в мене до вас питання стосовно президента Чехії Петра Павла. Він вважає наївними думки, що Україна зможе відвоювати в Росії окуповані території в осяжному майбутньому, бо Росія, як він каже, просто так їх не віддасть. Я надалі зацитую його слова. Я думаю, було би наївно говорити, що Україна може повернути в осяжному майбутньому території. Росія просто так не віддасть їх. Нам потрібно зупинити війну, а потім почати обговорювати майбутні домовленості. Це може бути якийсь компроміс, але не без згоди України, Росії та країн, які будуть гарантами цієї угоди. Як показує історія і практика, домовленості з Росією, вони не працюють. Чи є інші варіанти? Звичайно, росіянам вірити не можна, бо вони самі собі не вірять. Про це казав ще Отто фон Бісмарк. Але я дещо зайду з іншого боку. Є раціональне зерно у тому, що говорить чеський президент. Для мене, як людина, яка вже більше 30 років займається воєнною історією, так дуже скрупульозно її вивчаю, головоломкою залишається, як проходити Донецьк. От як пройти стару лінію розмежування. Вони 10 років брали малесеньку Авдіївку, це при тому, що не шкодували свого солдата, а в останній фазі 4 місяці і втратили 748 БМП, 364 танки і 15 тисяч убитими. Розберемо оці цифри по бронетехніці. 748 ділимо на 102, бо це штатний полк, це більше 7 полків. А танки ділимо на 94, бо це також штатний полк, це майже 4 полки. Це дві дивізії там лягло. Алло, дві дивізії за 4 місяці. За всю війну в Афганістані 15,5 тисяч убитих, це який був потенціал у Радянського Союзу, то як нам цей Донецьк пройти, якщо в них зберігається стійкість оборони? А поки що вона зберігається. Не видно ніякого обсипання ні на моральному рівні, ні на політичному. Затрати там нам 200 тисяч людських життів, ну це божевілля. Це просто божевілля, яке на голову не може налізти у здоровому глузді. Чи засипати їх десятками тисяч тонн, підкреслюю, тонн не одиниць важких бомб, як свого часу британці і американці у 43-му році розбомбардували Гамбург. 9 тисяч тонн за півтори тижня. Де ті тонни брати? Працювати в такому режимі може тільки Б-52, Б-1Б Ланцер і Б-2 Спіріт. Все. Більше жодної авіації такої не існує у природі. Нам їх не дадуть. Ми це маємо розуміти. А американці на цю силову операцію не підуть, бо якщо підуть, це 100% ядерна війна. Отак оцю неприємну правду треба озвучувати і шукати формулу. Чи буде формула знайдена? 100%. Я не маю ні найменшого сумніву, що у підсумку московський Карфаген буде обов'язково зруйноване. Рішення і ухвалення його розвалу буде прийняте і в Пекіні, і в Вашингтоні. Але не сьогодні, не завтра, і не післязавтра, і навіть не на ближчій десятиріччі. А якщо так, то треба думати, як з ними боротися і надалі. Найголовніший висновок, який маємо зробити із цієї фази війни, яка неминуче закінчиться, це будувати справжній український цехал. Зрозуміло, пане Петре, я вам дуже дякую за розмову і за детальні пояснення. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Петро Черник, це військовий експерт, з яким ми говорили про ситуацію актуальну на фронтах.